Вітаю вас! І пропоную вам... Ні, це навіть не розказик, це можна назвати документальний фільм. Тому що він буде стосуватись подій, які зараз відбуваються, але дійсно, ну, як би сказати, змальований з натури. Звичайно, я не буду називати ні місце, ні... А от так, змальований з натури. Добре? Добре. Дивіться, ситуація. Жив-був, ну і зараз царствує ради. Будівельник, точніше, власник будівельної компанії. Пережив кризу 2008-го, Майдан 2014-го, коронавірусу тільки не було. Ну, розумієте, воно от зі сторони, як подивитися, ой, багато, так, будиночок у нього, ну, такий хорошенький будиночок. В котежному містечку, серед, так, знаєте, побагато, побагато. Ну, скажімо так, ландшафтний дизайн, його коштує стільки, скільки... Ні, навіть не так. Він тратить на рік на ландшафтний дизайн стільки, скільки коштує ваша квартира. Я майже жартую, але прав. Він сам не працює. В нього ділянка десь так, ну, я так, більш 20 соток точно є. І там у нього от фірмочка, ти підрізали, ти підправили, ти підстригли. Так, красиво, красиво. Ні, от знаєте, от, дивися, ой, клас, ну і будиночок все. Знову таки ситуація, сам він не прибирає, для цього є кліри компанії, тобто, ну, сказати, багато людей, ну, да. Він в цьому бізнесу давно, і ще говорю, до кризи 2008, от, пам'ятаєте, у нас був такий будівельний був, пам'ятаєте, а там вийшла така ситуація, що він до цього, ну, працював в різних там таких напівбудівельних, а коли воно пішло, він так вдало відійшов від, скажімо, Київ, Міськбуда, і створив свій бізнес, і один будиночок побудував, продав, другий, ну і далі там, ну. І дійсно, говорю, ну там багато, я говорю, якщо розповідати його біографію, він тратив на кризу 2008, тратив на, це криза 14-15, Майдан тратив, і, тобто, були, але були успіхи. Тобто, получалася ситуація, він будиночок побудував, він, як правило, багатоквартирний. В основному в нього Київ... Ой... А, в Криму в нього було, в Євпаторії було. Продав, успів, продав був. Але, як правило, кількість... Ну, просто він тут крутиться, він цих знає, цих... Ну, то так от. І там щось... Десь він сам будує, десь складчину, десь до когось прилаштувався і так далі. По Київській області. От, ну, знаєте, яка ситуація? От зараз виник такий момент, що... Деяких, ну, більш вигідно будувати, оце я точно знаю, більш вигідно будувати, продавати не в самому Києві, а от в оточенні. Чому? В Києві дуже дорога, як сказати, ціна питання. А говорить, там трохи дешевше. І виходить, що у вас собівартість менше, і вам проще. Так це якраз відкриваю, для вас відкриваю таємницю. Да. І от почалась війна. Ну, скажімо так, почалась війна, звичайно... Ну, як вам сказати? Людина трішечки зробила паузу. Ну, самі розумієте. Ну. Да, він навіть був момент, хотів попрацювати це будівництво різних бомбосховищ і так далі, але, чесно говоря, відмовився. Розумієте, така ситуація? Ні, це СР працює і так далі. Всі ж розуміють, там хабарі і взятки, це однозначно. Без цього не працює. Він просто порахував не дуже вигідно. Ну, просто порахував, що не дуже вигідно, що дуже дороговато, розумієте. Ну, крім того, хто працює в цьому бізнесі, знає, що там, ну, нервоз дороговато. Тому він намагав. Ні, було. Я просто, я ж добре знаю, в 2022-му він там, скажімо, на половинку зробив паузу, потім треба щось робити. І він туди планував залізти, але так подивився, ні, не варто. І... Да, в 2023-му він почав будувати. Дивіться, ситуація. Звичайно, в нього були об'єкти і до, і, ні, в нього не, ну, слава Богу, його не зацепило. Ті об'єкти, які в нього були, він їх заморозив. Просто заморозив, ну, самі розумієте. А зараз він дійсно запустив, і на сьогоднішній момент, от дивіться, це дійсно ще раз показує, як наші хлопці вміють оперативно, ну, підлаштовуватися. Зараз поясню. Він на сьогоднішній момент добудовує два будинки.
Ну, скажімо так, це близько біля Києва. Ну, я говорю, не буду, от. Добудови, яка різниця? Може, ви навіть його купите, ну, ваше діло. Але, як він добудовує, а? Ну, ви самі знаєте, що зараз актуально, так? Да? Світло, бомбосховище, так? Да? Да. Так от він зараз продає квартири, причому їх не побудував, що будує. В нього в рекламі, значить, автономне енергозабезпечення і бомбосховище. Ні, я, звичайно, Ігор, ну я його об'єкт бачив, я не знаю, як він буде там будувати. Ще раз говорю, я проєкт не дивився. Так, да, це багатоквартирний будинок. Ну, з його слів, що він робить? Що? Внизу, ну там, виходить, в нього, як, оце, ну знаєте, підвал, напівпідвал, тобто, підвальне приміщення у нього, це фактично, ти бачив, як він, дивіться, теж цікава ситуація, він підвальне приміщення, не просто так, що бомбосховище, ні, говорить, це воно... Мається на увазі, він як оце торговельне нежитлове приміщення. Ну, самі знаєте, є велика кількість, ну, навіть тих же магазинів є там під так далі. А він з самого початку будує так, що потім це можна під кафе, ресторани, під, ну, от, здати під торговельну мережу. І він з якої точки зору виходить? Ну, от, тривога так далі. Людина спускається вниз. Ну, напівпід, тобто, да, напівпідвальне. Тобто, ну, я говорю, я не можу чітко сказати, чи воно буде все під землею, чи частково, ну, я ж не... Але я так розумію, що там, да, за розмахом. І там, фактично, ну, якби життя. От людина, ну, от, повітряна тривога. Людина спускається вниз, і тут, ну, магазини, кафе, там, що ще може бути. Спа-салони, ну, просто приміщення, які потім можна здати в оренду, для торговельних і буде. Я так розумію, що от, наскільки я його знаю, в нього бізнес якраз таки будується. Він або продає комусь, оці всі одним махом, або залишає собі і здає. Там просто він по кусочкам не продає нежитлові. Отже, квартири, да, а це ні. В нього просто говорить, що тут треба так. Або ти все продаєш одному, він тоді управляє, або сам. Тому що оці, якщо починаєш продавати по кусочкам нежитлові, говорить, це, говорить, горе. Це не стикується з цим, комунікації. А так, в нього ж все тепер виходить єдине. Ну, він ж будує спочатку. І говорить, так що, і, а в рекламі, да, бомбосховище. І теоретично він правий, що, да, дійсно, ну, як би сказати, ну, ну, можливо, всі там люди з будинка не помістяться, але з іншої сторони, ну, я думаю, всі бажаючі зможуть спуститись вниз у це бомбосховище, ну, і там посидіти в кафешки почекати, ну, як варіант. Реально? Абсолютно. І він це з самого початку робить. Молодець. Ай, молодець. Ти бачиш, він якби буває два зайця. З одної сторони в нього площа збільшилась, ну, під, щоб заробити, не житлова. А з іншої сторони, ну, ж розумієте, як зараз реклама говорить, бачите, є. Другий варіант. Ну, ви як самі розумієте, що якщо ти будуєш, ти можеш поставити, ну, цей міні-електрогенератор, ой, не енергогенератор, тобто на газу, там газ. Мається на увазі, що він і опалення, і освітлення. Я говорю, я не фахівець, зараз говорю, я не знаю, як воно встановлюється, я не знаю, як воно працює, але я знаю, що це є. Мало того, наскільки я зрозумів, зараз це можна купити, ну, дивіться, яка ситуація, що він, от, ви говорите, війна. О! Вчиться, діти мої, вчиться. Що я зробив? От він ж будує. Він приватний, будинок, квартири за гроші продає. Він їх безкоштовно роздавати не буде. Але в нас же ж там є різні програми, євроспільнота і так далі. Він винюхав, що є програма, ну, знов таки, допомоги, де оцей електрогенератор, який, ну, факт, я так розумію, що там причому, я так зрозумів по розрахунку, що хватить навіть на два будинки. От він два будинка рядом, ну, знаєте ці. Даже, да, два метелика рядом будує. Вообще не молодець. Я не знаю скільки, ну, думаю, що поверхів 22 буде, не маєш. Ну, 30, хотілося б, але це складновато трішки. І... В результаті, виходить, він оцю річ бере в лізинг. Там дивіться, яка ситуація. Поставляє. Там єдине треба заплатити буде за установку. Але оця вся бандура,
Йому дається, якби, ну, от йому дається, а потім розраховуватись можна. А він говорить, які проблеми? Я, говорить, повішу на жильців. Ну, от люди живуть? Живуть. Платять, ну, кварплату, ну, утримання будинку, да, говорить, це туди. Говорить, в принципі, якщо розбить по всім, ніхто не буде, ну, ви самі розумієте, якщо взяти кожному там квартиру трішечки додавить копієчку. То людина скаже, тата, це ж не... А говорить, буде, що називається, махіна, причому вона, говорить, повністю покриває опалення, повністю. Тобто, не ці, роблять котельні, не роблять, те ці працюють. Говорить, ні, колишне. Все є, повністю. Мало того, вирішить цю проблему ще, ну, знаєте, взимку відключають, влітку відключають. Говорить, ні, говорить, вода гаряча буде, і якраз це теж трюк, коли він агітує, що бачите, який домик, який, а, молодця. А, ще забув, він, а це, я так розумію, багато ставлять. Він ставить зразу систему очистки води, що з крана буде вода, ну, от така, жерельна. А це ж не склад. Ні, абсолютно. Ще ж цих систем, ну, звичайно, за це треба заплатити, але якщо ти будуєш, ти можеш зразу поставити цю систему, вона буде стояти, чистити, да, йде вода, сама класична вода по трубам, да, перечищається, ну там є, це ж технології. Фактично, і навіть коли ви купуєте цю дуже таку джерельну, це ж те ж саме, просто очистка. І він на цю систему теж, ну він і раніше це став, я так і зараз ставлю. А в рекламі, що вона добре працює, з крана, джерельна вода, ай, ай, клас, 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 да? Молодець, молодець. І саме цікавіше, говорить, зараз, говорить, продажі пішли. От, говорить, ой, продажі. Ідуть тільки так. Так, да, він підключився у цю іоселю і так далі. Говорить, ну, як, зрозуміло, що, говорить, більше він продає за гроші. Оці по кредитним програмам, по іпотечним, говорить, ну, мало. Говорить, там, вона тяжкова. Говорить, вона йде, вона працює, бажаючи, є, а от працює дуже повільно. Говорить, ну, там, говорить, вона так повільно, що, виходить, він бронює квартиру, і дай Боже, ну, там, воно вийде, говорить, тому що, ну, говорить, практично, говорить, навіть приходиться термін ставити, то чому, говорить, бачить, що от, да, все, все, все дають. Хоп, все. Невідомо, коли це дадуть, невідомо, коли гроші, так, а що це за купівля квартири? Ну, він же ж хоче її продати, а який йому зиск там рік чекати, поки вони кредит оформлять? Ну, самі розумієте, ну. Так що така ситуація? Ну, дивіться все-таки, як наші хлопці оперативно реагують. А? Молодці. А ви говорите. Причому саме цікаве, знаєте що? От він зараз, ну от реклама, я розумію, що це реклама, причому він дійсно давить на це реклама і так далі. І фактично от люди якось само собою говорять, да, війна буде дуже довго. Тому що розумієте, от людина купить цю квартиру, і да, треба купувати, тому що, ну ви ж розумієте, ракетні удари будуть до... Світло буде включать до... Понимаєте? От люди ж до цього вже звикли. Ліха! Не то слово ліха. Так що, така от є. Абсолютно реальна. Ну, просто я говорю, не називає вам людина, називає фірму, але можливо ви купите. Ну, ви рекламу, напевно, її бачили. Тоді таке. Ну, так. Ціна умови це не має. І розмови те, що він там вас грабує, дорого продає, це не до мене. Він заробляє. Ні, ну дійсно, тут зараз у нього настрій дуже покращився, дуже зразу, тому що я ж, знаєте, я так час від часу, тому що дійсно в 22-му він говорить, ну, а от, оце, і теж в 23-му того говорить, ну, про, а ще зараз говорить, ожило. Знаєш, такі люди зараз за гроші беруть. Ну, я так розумію, що якась частина людей, ну, хтось військовий заробив, це факт. Десь заначки, це да. І я так розумію. Тому що, звичайно, у нас іпотечне кредитування працює дуже слабо. Так що така, ну, я б сказав би, документальна розповідь. Але ще раз показую, що якщо хтось думає, що в нас все пропало, помиляється. Проблеми є, і проблеми будуть. І війна, на жаль, не так швидко. Але! Це але! Дуже-дуже важливе. Дякую за увагу. До побачення. Ну і все найкраще.